Колеги, доброго дня. В цьому відео про сумне і веселе, про бджоли. Такі от сумасшедші снігопади, корка льоду, по коліна майже сніг, вулики позасипало. Як же там наші бджоли Buckfast чекарніка, як вони перезимували? Кажуть, що дохнуть бджоли, там Buckfasti не вижили, і карніки там як, в кого осінню ще одійшли. В цьому відео детальніше про це, додивіться це відео до кінця, і в кінці бонус, як ми косимо очерет на ставку. Відкриваємо кришки, Buckfasti, карніки, глянемо, чи живі, чи здорові бджоли, який стан. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, Матковод АМГ, сайт пасіка.ua. Приємного перегляду. Як бачите, синичкам, дятлам нема чого їсти, ще до ставочка. Нема чого їсти, грушку кромсають тільки так. Ну що ж, тоді до відео, відкриваємо кришки в вуликах. Дивимося, чи живі наші бджоли. Так, в цьому лижечку теж був Buckfast. Ось сніга кілограм 10, мабуть. Зараз я попробую зняти кришечку і там акуратненько глянемо вже. Тоді. Так, швиденько познімаємо на пасіки, як тут у нас. Приїхали ми, холодно, звісно, мінус 20 були морози такі, снігом все засипало, от я проходжу зараз, тут льотки деякі, бачите, засипані. Приходиться отак от прочищати льотки, а деякі нормальні, а следующий засипаний. Ну, в общем, подивимося, чи живий Buckfast. Чи живий тут наш Buckfast. Після таких морозів і зими. З кришки таку льодішку я зняв. Такі шапки в мене не прив'язані, тому пробуємо, може нас вийде відкрити. Так, блінчик, неудобно, але раді фільма. Блін, раді підписчиків. Ребята, з вас лайк, підписка і коментарі. Ставте плюсик, пишіть, як у вас зимовка пройшла. Що я ось так до пчол лажу, щоб подивитися, чи живий наш Buckfast. Блін, примерзла кришка, шо ли? Дивись, це що тут? Так, ага, аккуратно, швиденько. Так, чи живий тут наш Buckfast? Ось так ось, понятно? Ось наш Buckfast. Ми їх розтормошили, звісно. Так, знімати, звісно, дуже неудобно, можна було більше поснімати. Дивіться, як я тут хожу. В таких сапогах. І льдяна корка. Тому я приїхав підкривати льотки. Зараз льотки закрито снігом. Так, той був, наприклад, оттав. Там закриті були, тут закриті. Тут сніжничок не відгортав двох льотків. Котик вижила, кітька. Так. Там позасипало, поэтому доводиться проходити і вигрібати кочугури. Так, в цьому лижечку теж був Buckfast. Ось сніга кілограм 10, мабуть. Зараз я попробую зняти кришечку і там акуратненько глянемо вже. Тоді поснімали сніжок. Вон туди от пчол розтормошили, я чую, вже вони гудуть. Але наскільки живий наш Buckfast, цікаво, як він на Київщині перезимував. Мінус 23 було, мінус 20. В общем, така зима видалась по коліна сніга. І зараз мінус 5, між прочим, на вулиці. Вони гудуть, я не хочу сильно їх тормошити, звісно. От і філанти зимують тут. Вони вже, звісно, поки сніг почищав з кришки, то є, ну, швидко, акуратненько. От наш Buckfast. Розтормошили трошки їх. Тут доволі плотний клуб. Їх багато тут, коротше говоря. Тут сім'я здорова була. Я так показати. Ще більше Buckfast. Кстати, від цієї лінії можна у мене заказати плодні і неплодні маточки. Ага, тут угол промерзав, бачите? Все, більше тормошити їх не будемо. Мощна сімейка. І та була меншенька. На 7 рамочках шов клуба, тут рамок 9 було, 10. Отак от, тут лежало так утеплення. А так от перезимував наш Buckfast. Чи вижив Buckfast? Чи живий наш Buckfast? Ребята, ставте лайк.
потрудився, трошки засняв. Пишіть ваші коментарі. Не у всіх, звісно, виходять нормальні зимовки. Багато ділять дуже пізно, роблять відводки поздно літом, бакваси не наращуються. І так взагалі, половина, я знаю по районам, по цьому, половина пчіл ще осінь одійшла. І якщо вони вже не жильці з осені, то вряд ли вони зимою здохнуть, ви будете думати, що це від зими. А їх уже клещ закусав, чи там якась болячка була ще з літа, як то кажуть, з осені. Так що підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, напишіть пару коментарів, це дуже допомагає розвитку канала. Пишіть плюсик, пишіть, як Дніпропетровська область, польот нормальний, Синельникова, супер, все там, Одеса та Тарбунари, класно там чи не очень. Напишіть ваші коментарі. Записуємо, продовжуємо прийом записів на бджоломатки. Плідні, не плідні бджоломатки вже записуємо на літо. Дзвоніть, пишіть, зимували вони так. Льоток нижній був на всю відкритий, а верхній чуть-чуть. Ну і ми їх розтрошили, і там теж чуть-чуть. І той бак. Ну, обичайно такий 10 рамочник теж прекрасно перезимував. Телефони для запису на бджоломатки 067-88-32230. Поставте на паузу, запишіть мій номер телефона. Так, що ще? В принципі, нормальна зимовка. Я зайшов, сніг ламаю, і я чую, вони гудуть. Ну так тихонько було, я прохожу, сніг поламав, вони одразу гудіти починають, звісно. Ну, я думаю, вентиляція їм треба, тому що така корка плотна. І я так зробив. Котик гріється, тепленько йому тут, ну, треба закривати. Так, ну ще трошки пізніше я заглянув ще до карніки. Сінічки, деякі, в основному уліки, якщо на південь розвернуті, отак от оттаюють і не присипає їх. Ну буває, якщо сильно засипало і на літок на захід, чи на північ, чи на захід, да, не сильно оттає. А тут, вроді, все нормальочок. Ну, тут сріднячки, отводочки сидять. Пробуємо щось відкрити. Ми прийшли, тихонько було, да? А ну що тут у вас? Гудуть. Чуть вам? Відклікнулись на стук. Попробуємо його розібрати. Зараз я почищу, гляну на карніку. Так, розв'язали. Зараз попробуємо зняти акуратно кришечку і глянути. Ось у нас так вийде. Прямо акуратненько. Зробити. Ось наша карніка. Отлично сидить. Просто це зараз мінус 5. І були морози по мінус 20 на Київщині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Мені здається, вона навіть вона чуть-чуть розжала клуб. Було ще менше. На чотирьох, на п'яти рамочках клуб. Так, зараз закрию уліка. Так, ну отак от зимує карніка. Теж чуть-чуть вони вже отошли. Мінус 20 було. Такі от мінус 18, мінус 15. Десь тиждень чи два воно стояло таке. Снігу насипало. А зараз от мінус 5 і вони ожили чуть-чуть. Ну і, звісно, я їх розтормошив, поки цю кришку відкривав. Сніг. Там такі кочегурки. Мені треба було зняти і відкрити їх. Так що карніка теж, в принципі, нормальочик. Тут, по-моєму, островна матка сиділа, клеточка там була. Так що записую. Островні матки, зимовалі островні матки, вже, в принципі, почти розписані. Це хіба хтось може відкажеться, ви позвоните і так вийде. Ну, закази вже набрав трошки. Ну, їх і небагато, але я трошки взяв заказів, як то кажуть. Ну, ще, може хто відкажеться, не захоче платити, чи не буде коштів. А F1, плідні, неплідні матки карніка, записую на літо зараз. Телефонуйте. Сайт наш pasieka.in.ua. Канал YouTube Матковод АМГ. Погуглить нас можна в інтернеті. В Google пишіть матковивідна пасіка АМГ. Або пасіка АМГ. І шукаєте там всі наші відео, є публікації на сайті. Можна подивитися і записатися, на яку лінію карніки вам подобається. Карніки, зимовка, взагалі завжди хороша. Ну і бакфаст. В початку відео ви бачили, як зимує бакфаст. Тому прошу підтримати канал, тому що пішла антиреклама Бакфаст везде, як він там дохне у людей. Значить, я показав спеціально при ці кришки від льоду подалбував, показав вам, яка зимовка Бакфаст, чи він вижив, чи ні. На Київщині під снігом при мінус 20 було мінус 23. Перші морози були цикл, а цей другий цикл мінус 15, мінус 20, пережили всі живі, здорові. Бакфаст і карніки. Тому прошу поширте це відео в Facebook, в Viber, в Telegram, в YouTube, везде, де можна, поширте. В принципі, нормальний бакфаст, нормально зимує, переносить такі от морози і прекрасно все з ним виходить.
Також підтримайте канал, напишіть якийсь коментарик, плюсик, кому понравилося, значить, мінусик коментарій, у кого більше 7 їбак, вас чи ще там щось, або взагалі ваш коментарій напишіть. Ставте лайк і там є кнопочка поділитися цим відео в соцмережах. Дякую вам. З вами був Андрій, матковидна пасіка АМГ. Телефони ще продублірую внизу під цим відео ВКонтакті, в закріпленому коментарі. Напоследок ще трошки покосив рибні міста на літо. Зараз удобно по льодіку. Чуть попрацювали. Ну все, чекаємо весни, колеги. Да, до речі, пишіть ваш коментарі. Да, до речі, колеги, пишіть ваші коментарі. Чи подохли у вас бакваста, чи всі живі, який падеж пчол, чи хорошо перезимували пчолки. Ще одну перевіряємо. Теж нема сработки. Підмерзає. Мінус 10 все таки. Хороший. Може ще клюне ночі. Відкрили нашого колегу, теж жерлице ставить 30 сантиметрів, отак от, луночка, льодик замерз. Ми то бурилися буром, а тут конкретно, звісно, можна гуляти, хоч би за море риби не було, так? Да? Треба вирізати вухо. Так, перевіряємо жерлиці на щуку. Немає кльово. Чистенький, ніхто не трогав поки. Ну нічого. Поставили поставочку. Зараз ще рядом ще є. Ще одна? Да. Навіть тут теж наморозь такий, корка. Сработки не було, флажок не було, стоїть, так. Да. Зараз перевірив, щоб тут був в хорошій кондиції расик. На ночну рибалку на оставляємо. Ночну, да. На вечірню поки. Вечірня. Поки вечірня, тому що ще рано. Все, хай хлопці працюють. Так.